Вітаємо! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. 17 листопада було опубліковано розслідування Bellingcat та The Insider про українську спецоперацію та затримання бойовиків ПВК Вагнера. Зокрема, Bellingcat із посиланням на колишнього главу ГУР Міноборони Василя Бурбу передає, що глава ВП Андрій Єрмак запропонував відкласти операцію на тиждень. Перед цим було укладено угоду про припинення вогню на Донбасі, яка мала набути чинності 27 липня. За словами Бурби, в Офісі президента вважали, що якщо спецоперація піде за планом, угода буде розірвана ще до 27 липня. В Офісі президента не прокоментували цю інформацію, а розслідувачам не вдалося перевірити розмову. І ось після оприлюднення розслідування в ОП нарешті розворушилися і кинулися навперебій коментувати спецоперацію і, звичайно, захищати главу ОП Єрмака і Зеленського, тим самим відмазуючи їх. Так, радник голови ОПУ Олексій Арестович вважає, що критикувати президента Володимира Зеленського та чиновників Банкової за провал спецоперації із затриманням вагнерівців не варто. В ефірі телеканалу «Україна-24» Арестович сказав, що у розслідуванні Bellingcat розповіли про найгірший варіант, чому спецоперація провалилася. Він стверджує, що розслідувачі нібито з'ясували, що в Офісі президента не відмовлялися від арешту бойовиків ПВК Вагнера. Жодної відмови від угоди. Лише відстрочили на 5 днів, якщо вірити найгіршому варіанту, який існує лише за словами Василя Бурби. Він не доведений. Рік ці люди гасають і розповідають про те, що ця операція американська, турецька, ізраїльська, українська. Про те, що Порошенко санкціонував цю операцію. Про те, що багато було вигадано. Люди, які це говорили, мають застрелитися після цього, якщо залишилося, бодай, трохи честі, сказав Арестович. В інтерпретації радника глави Офісу президента міжнародна група журналістів нібито показала, що на Банковій – патріоти. Виходить, розслідування, яким так лякали всіх, що вони нам показали? Президент – патріот, керівник Офісу президента – патріот, який каже, що необхідно захопити вагнерівців, переконаний Арестович. А ось Давид Арахамія вирішив пояснити, чому Зеленський сказав неправду про спецоперацію з вагнерівцями. Все просто. Секретні операції вони на те й секретні, щоб не розповідати про їхнє існування. За ці кілька років ГУР-МО провела кілька сотень операцій. Наприклад, якщо я в курсі за своєю посадою, а ви мене запитаєте офіційно. Давиде Георгійовичу, ви знали про таку операцію? Я вам скажу, ні, такої спецоперації не існує. Це моя робота. Я підписав для цього купу документів, жодних деталей про спецоперацію, ніякого поширення даних і так далі. Це кримінальна відповідальність. Тому я говоритиму, що такого не було. Це нормально. Окрім цього, представники Банкової і слуг збрехали про те, що тільки вчора до них звернулися розслідувачі за коментарем по спецоперації і вони просто не встигли офіційно озвучити свою позицію. Жорстко розкритикувала команду Зеленського депутатка Ірина Геращенко. Банкова тоне в брехні. Під час ефіру на «Україна-24» керівники слуг і позаштатні радники Банкової заявили, що в розслідуванні Bellingcat немає позиції Офісу президента, тому що розслідувачі тільки вчора звернулися до Офісу з проханням дати коментар і, мовляв, тому Банкова просто не встигла. Повторили цю маячню кілька разів. А коли в них немає аргументів і закінчується брехня, то починають переходити на особистості, намагаючись таким чином закрити рота опозиції, написали Геращенко в Телеграмі. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.